Для дітей внутрішньопереміщених осіб Тячівська громада за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ надає теплий одяг. За допомогою опитувальників, які надсилалися на електронну пошту, сформувалися потреби цих людей. І така міжнародна організація, як ЮНІСЕФ, надала нам комплекти одягу зимового для дітей віком від 3 до 14 років для внутрішньопереміщених осіб. Місцева влада завдячує благодійному фонду за їхню підтримку. Дуже позитивно, дуже радує, що нас не забувають, що нам допомагають цей важкий час різні міжнародні організації. Загалом за період благодійної акції Тячівська громада надала переселенцям понад 120 пакунків з теплим одягом. Ми чуємо, що вони потребують. Ми спілкуємося з ними так тісно, і в цьому дуже є потреба. Тому що є не тільки приїжджають, що одна дитина в сім'ї, але є і п'ятеро, шестеро, семеро діточок, і воно дуже потрібно. З початку війни було зареєстровано всього десь 3500 чоловік. Гості краю дуже вдячні громаді за захист та гуманітарну підтримку, яку вони надають. Допомагати завжди приємно, і якщо ти справляєшся з цим і приносиш людям якусь користь, то я думаю, що це завжди позитивно, створюються позитивні емоції. І приємно, коли люди дякують за те, що допомагаєш. Вони дякують. Дякую, дуже вдячні. Створені дійсно. Стараються громада створити такі умови, щоб людям тимчасово було комфортно. Йдуть на зустріч, є різні і прохання в них, багатьох сім'я і дні такі, і особисті прохання, і стараються задовольнити, щоб було добре людям тут. Незважаючи на важку ситуацію в країні, українці продовжують підтримувати одне одного, адже тільки разом ми зможемо наблизити нашу країну до перемоги.